ви справді любите рибалити, містере президент. Тут в біса холодно. Вибач. Що завгодно, щоб ненадовго втекти з Вашингтона. Майк, я призначив тебе головою секретної служби. Мої вітання. Обіцяю, я вас не підведу, сер. Беннінг наближається. Що це? Кажани? Дрони! Це дрони! Не рухайтесь, не рухайтесь! Я йду до вас! Марк, вони близько! Кидай його в воду! Швидше, пішов! Он диви! Пірнаємо якнайглибше! На президента скоєно замах. Майк Беннінг. Вас обвинувачено у спробі вбивства президента Сполучених Штатів. Падіння президентського янгола охороння. Ви не розумієте? Мене підставили. Вхідний дзвінок від... Це Майк. Нам погрожують. За цим стоїть хтось інший. Президент у небезпеці. Вони закінчать те, що почали. Я маю знайти того, хто це зробив. Люблю тебе. Як ти мене знайшов? Я ж працював в охороні президента, тату. Допоможи мені. Треба забиратися. Я нікуди не піду. Ти не втечеш від нас, Беннінг. Не треба мене шукати. Я тебе знайду. Слухайте, ми робимо крок. Люди гинуть. Але не ви.